У Кропивницькому вшанували пам'ять спецпризначенців 3-го полку імені Святослава Хороброго 29 липня 2014 року. 10 армійців трагічно загинули під час військової спецоперації. Ще 5 українських захисників потрапили в ворожий полон. Панахиду за загиблими спецпризначенцями служили на алеї урочистих воїнських поховань. Доєднались до меморіального заходу і наші кореспонденти. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 29 липня 2014-го – чорна дата для родин загиблих спецпризначенців. Навіть через 7 років сльози на обличчях батьків армійців досі не висохли, а душу розривають важкі спогади. У Галини та Миколи Бузуляків орда окупантів забрала найцінніше – сина Тошика. Він приховав від рідних свій від'їзд на схід на бойове завдання, бо не хотів, щоб зайвий раз хвилювалися. Тоша нам не говорив, що він воює. Він мені весь час говорив по телефону: я охороняю склади. Все. Якщо я почула щось там по телефону, якийсь підозрілий звук чи що, я його запитую: а що там, дощ іде, там щось упало, щось не так лягло. Ми не знали, що він воює. Загін спецпризначенців вирушив на Донеччину в селище Латишеве шукати українського пілота, літак якого збили сепаратисти. На його слід військові так і не натрапили, тож зупинитися на ночівлю вирішили у місцевого фермера Миколи Бутрименка. Чоловік виявився зрадником і здав місце знаходження українських захисників терористам. Зав'язався кривавий бій, однак сили ворога переважали спецпризначенців чисельно. 10 українських вояків загинули. Ще 5 взяли в полон. Врятувалися лише 4. Дуже шкода, що так відбулося в Латишевому. Дуже шкода наших хлопців, бо загинули дійсно одні з найкращих. І така трагедія, нічим її вже не можна якось виправити. У панахиді взяли участь більше сотні людей. Серед них військові побратими, волонтери та близькі родичі загиблих. У полку говорять, спецпризначенці навіки залишаться прикладом жертовності та відваги. Третій полк – це велика родина, тому що ми не забуваємо один про одного і завжди підставляємо своє плече батькам загиблих та їхнім сім'ям. Люди встелили букетами квітів могили спецпризначенців, а після схилили голови в хвилині мовчання. Наостанок на честь загиблих пролунали 3-кратні постріли. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».